Пан Іван – водій з досвідом. Чоловік керує автомобілем понад 40 років. У минулому був учасником змагань з автораллі. Каже, до водіїв, які під час руху авто розмовляють по телефону, ставиться негативно. Адже такі дії часто тягнуть за собою неприємні та важкі наслідки у вигляді ДТП. Нежелательно брати телефон, бо чоловік себе відкликає. Таким простим, щоб сів за руль і їде, не розуміється у світі, тим, звісно, я би заборонив. В управлінні патрульної поліції Закарпаття попереджають, за розмову по телефону за кермом автомобіля, якщо ви тримаєте трубку в руці, передбачено штраф. Зазначається, що телефонна розмова уповільнює реакцію водія і заважає йому швидко реагувати на складну ситуацію на смузі руху. Відповідно до статистики управління патрульної поліції в Закарпатській області, від початку року патрульні поліцейські Закарпатської області склали понад 350 матеріалів за те, що водії користувалися засобами зв'язку під час керування автомобілем. В першу чергу йдеться не тільки про адміністративну відповідальність, яка передбачена частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звичайно, ризики набагато більші, оскільки відволікання на телефон та користування ним під час керування автомобілем – це ризик спричинення дорожньо-транспортної пригоди, це ризик виникнення дорожнього травматизму, ДТП з потерпілими. Загалом від початку року патрульні поліцейські Закарпаття склали понад 350 адміністративних матеріалів за використання засобів зв'язку під час їзди за кермом, каже Ернест Завадський. Власне, не кожен з водіїв розуміє, особливо це стосується недосвідчених водіїв, що користування мобільним телефоном – це не просто відволікання або намагання вирішити якісь справи під час керування автівкою. Це великий ризик. Власне, люди, які не зіштовхнулися із наслідками, які не стосуються штрафу, тому що насправді штраф – це 510 гривень, а наслідки, які можуть призвести від керування і використання засобів зв'язку, мобільних телефонів та інших гаджетів, можуть бути значнішими. Місцеві водії кажуть, під час руху автомобіля по телефону не розмовляють, бо це дуже відволікає та збільшує ризик аварій. Якщо ж вкрай необхідно відповісти на дзвінок, перебуваючи за кермом, слід зупинитись у безпечному місці. Ні. Я, когда мне звонят, я скидываю, потом останавливаюсь, когда освобожусь, и тогда только разговариваю. У меня нет этой привычки. Наразі водіям загрожує штраф 510 гривень за частиною 2 статті 122 КУпАП за використання телефону під час руху авто. В управлінні патрульної поліції попереджають, нехтування правилами дорожнього руху може призвести до тяжких та плачевних наслідків. Тож радять водіям бути обачними та відповідально ставитись до власних дій.